Свят кубання новорічних свят в Одесі стартує 19 грудня. Тоді ж на Думській площі міста з'явиться головна ялинка. Упродовж двох тижнів у місті пройдуть різноманітні виставки та ярмарки. Біля дюка буде розташоване пряникове містечко. Проте центральне свято відбудеться традиційно 31 грудня біля мерії. Также будут разыгрываться призы и подарки. Ну и, конечно же, нас ожидает потрясающий фейерверк, как обычно, салют. Конечно же, нас ожидают очень интересные концертные номера и заявленные гости, коллективы, которые будут радовать всех нас. Серега и Абба Трибьют. И, конечно же, дискотека. Упродовж зимових канікул для маленьких одеситів підготовлено низку новорічних вистав у театрах міста. Усі святкові заходи охоплять і пільгову категорію дітей. Підготовка до Нового року у місті розпочнеться вже 14 грудня. Профільний департамент очікує, що на святкування 31 грудня до Одеси приїдуть близько 30 тисяч туристів.